Хмельничани Дмитро Горобець та Уляна Крисько на чемпіонаті України в Києві виступали в двох вікових категоріях – юніори до 16 років та молодь до 19 років. І в обох стали призерами. 14-річний Дмитро і його 12-річна партнерка Уляна кажуть, конкурувати зі старшими танцюристами було складно. Звісно, складно, тому що ти бачиш, що вони по класу танцювання краще танцюють. Серед 16-річних Дмитро і Уляна стали срібними призерами. Золото програли лише одній парі. Парі з Одеси, яка тренувалась набагато більше, ніж ми, і з кращими викладачами. З Англії, з інших країн. Серед 19-річних суперників хмельничани посіли третє місце. Та ми це для експерименту зробили. Я кажу, раз ми вже сюди приїхали і є можливість виступити, і ми давно не виступали, і щоб ти швидше вернувся один і другий в конкурсний ритм, давайте виступимо ще там. Ми ні ніякі ставки не робили, я кажу, танцюйте для душі, танцюйте, просто танцюйте в задоволення. І вони чудом попали до фіналу, а якщо і були треті на призовому місці, ми взагалі дуже щасливі. Учасники чемпіонату України виконували програму з 10 танців – європейських і латиноамериканських. Хто виходив до фіналу, виконував програму ще раз. Змагання тривали один день, і це було виснажливо, розповідає Уляна. Так, складно, тому що карантин був півроку, і потрібно було дуже працювати над собою, слухатись поради тренера. Тренування танцюристи відновили влітку. До того працювали онлайн, та це для танців, які виконуються в парі, був втрачений час, каже Юрій Горобець. Ніяк. Ми робили просто фізичні вправи для підтримки фізичного навантаження і деякі моменти робили сольно, які можна було зробити в межах квартири, але це, в принципі, це нічого. Багато хто і не повернувся з дітей. І я думаю, це у всіх колективів, тому що діти привикли нічого не робити. Зараз з Дмитром і Уляною працює топ-викладач танців з Одеси, майстер спорту міжнародного класу Олексій Гоцуляк, якого запросили для підвищення майстерності танцюристів. Нас запрошують не для того, щоб щось виправити, щоб розвивати дітей далі. Ми системно працюємо з іноземними викладачами, які доносять нам потрібну інформацію. А для нас це дуже важливо. Керівник ансамблю підтверджує, бальні, спортивні чи сучасні танці розвиваються, видозмінюються напрямки хореографії, ускладнюються елементи. І щоб бути конкурентно спроможними, все це треба відпрацьовувати. Як комп'ютер 20 років назад і комп'ютер сьогодні, так танці 20 років назад і танці сьогодні – це різне. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.